У світі щороку реєструється понад 650 тисяч випадків захворювання на рак молочної залози. В Україні статистика теж невтішна – понад 16 тисяч жінок щороку. Не минула ця напасть Обухівщину – промисловий край, де ризик онкозахворювань досить високий. Заболіваємость раком молочної залози – 11% на 100 тисяч населення. Із цих 11% – 30% – це запущені случаї. Тобто 30% рак виявлений на пізній стадії. І ці цифри щороку збільшуються. Рак молочної залози за кількістю смертей випередив навіть, здавалося б, незаперечного лідера – серцево-судинні захворювання. І це, незважаючи на інтенсивне лікування і високий відсоток виявлення на ранній стадії. Причина високої смертності в тому, що лікарі пізно звертаються. Жінка після 30 років должны проходить медосмотр, осмотр гинеколога раз в год. Это обязательно. Кроме того, при консультации у гинеколога женщина получает консультацию в плане осмотра молочных желез. Самоосмотр – это прежде всего. Діагноз рак – це не вирок. Особливо, якщо виявити пухлину на ранній стадії, до появи метастаз. Тоді лікування дасть 100% результат. Але і на пізніших стадіях руки опускати не слід. Найкраще – це коли виявляється рак на першій стадії. Тоді 100% – це буде 100% виздоровлення. Оперативним методом, різними методами виздоровлюють вони. Друга стадія – це проводиться хірургічне лікування. Удаление и тоже выздоровление. А третье, четвертое, там уже комплексное лечение, химиотерапия, там лучевая терапия и метастазы есть у людей. Для того, аби убезпечити себе від тяжкого недуга, не слід покладатися лише на щорічний огляд у гінеколога. Раз на місяць жінка має обстежувати груди самостійно. Як це зробити, консультують лікарі. При осмотре женщина обращает внимание на размер молочных желез, на их симметрию, чтобы не было одна больше, например, другая меньше, так? На осмотр сосков, не должны быть втянуты. Потом кожа молочных желез, если любое изменение цвета, синее, красное, должно насторожить. Выделения из сосков не должны быть, значит, на бюстгальтере можно посмотреть. И состояние подмышечных лимфоузлов. Если появляются какие-то уплотнения, это такой сигнал, что надо обратиться за помощью. Хоча ліків від раку все ще не знайдено, певні закономірності цієї хвороби медики вже дослідили. Зокрема, стосовно того, хто потрапляє у групи ризику. Перша група ризику – це возраст. Чим старша жінка, тим більше ризик заболівання. Друга група ризику – це наслідна предрасположеність. Якщо в роду у матері, у сестри, у близьких родственников было заболевание рака молочной железы, то в 5 раз возникает вероятность этого заболевания у дочери. Вот. Большой фактор риска – это пребывание в неблагоприятных условиях. То есть, например, повышенная инсоляция, то есть пребывание на солнце тоже ведет к заболеванию. В общем, нарушение питания. Какие-то дисгормональные нарушения. Не очень хороший факт. За последнее десятилетие очень омолодился контингент женщин. Раньше болели женщины после 40-50 лет. Сейчас до 40 в 3 раза возросла заболеваемость на протяжении 10 лет. Слід також уникати тісної білизни і травм грудей. Ризикують і ті, хто палить, випиває чи вживає забагато гострого і копченого. Натомість слід їсти більше фруктів та вітамінів. Якщо при самоогляді ви виявили у грудях затвердіння, не відтягуйте і зверніться до лікаря. І пам'ятайте, найдієвіша зброя проти хвороби – не ліки, а віра в одужання. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія Бард.